Слава Україні! Ставте лайк, коментар, підтримайте канал гривнею, а ми розпочинаємо. Велика Британія разом з Латвією веде ініціативу коаліції безпілотників, в межах якої Україна отримає безпілотники на суму 250 мільйонів доларів. Цю новину оприлюднили на сайті Міністерства оборони Великої Британії. Міністр оборони грант Шаппс оголосив у четвер. 15 лютого, що Велика Британія спільно з Латвією керуватиме великою коаліцією з розробки безпілотників для України. ФПВ дрони виявили високу ефективність на полі бою після повномасштабного вторгнення Росії, забезпечуючи операторам ситуаційну обізнаність та можливість ефективного ураження позицій противника та бронетехніки. У межах коаліції Велика Британія розширить і оптимізує надання Україні безпілотників ФПВ, йдеться у повідомленні. Це перший проект, який запускається в рамках програми на 250 мільйонів доларів, про який прем'єр-міністр оголосив у січні цього року. Великобританія закупить тисячі безпілотників FPV для України, в тому числі від місцевих виробників, що допоможе розвитку галузі та втіленню пріоритету прем'єр-міністра щодо зростання економіки. Велика Британія продовжує робити все можливе, щоб забезпечити Україну необхідним, збільшивши нашу допомогу до 2,5 мільярдів фунтів стерлінгів цього року та виділивши 200 мільйонів фунтів стерлінгів на виробництво безпілотників, що робить нас найбільшим постачальником безпілотників в Україні, сказав британський міністр оборони Гранд Ша на полях зустрічі міністрів НАТО, міністр оборони Великої Британії обговорить ініціативи щодо закупівель боєприпасів і ракет з колегами з 13 країн-членів НАТО та Швеції. Ці ініціативи, які очолює Велика Британія, націлені на підтримку оборонної промисловості в Євроатлантичному регіоні, швидке поповнення запасів і продовження підтримки України. Велика Британія також співпрацює з іншими країнами-членами НАТО щодо постачання в Україну пріоритетного обладнання протиповітряної оборони. Це партнерство, до якого нещодавно приєдналася Канада, наразі забезпечує поставку сотень ракет і систем протиповітряної оборони малої та середньої дальності для захисту міст України від російських атак.